Вже за два тижні у Дніпрі зустрінуться бійці різних єдиноборств, аби з'ясувати, представники якого з бойових мистецтв найсильніші. Кікбоксери на рингу змагатимуться із майстрами рукопашного бою, каратисти із боксерами. На перший в Україні турнір «Hard Combat» до нашого міста з'їдуться 8 пар чемпіонів з різних єдиноборств. Окрім спортсменів з України, ще будуть представники Білорусі та Туркменістану. Це їх перший бій, і поки лише поглядами. Кікбокс або мікс-файт. Наше перше протистояння. Білоруси даватимуть стусанів українцям і навпаки вже за кілька тижнів. В фіналі ми бачимо тільки себе. На цьому, я думаю, хватить. Ну, да, дійсно, фінал ми пройдемо 100%, а хто буде там в фіналі, мені кажеться, вже не важливо. Формат змагань ексклюзивний для України. На рингу 4 спортсмени, бій у форматі 2-2. Каратисти битимуться із боксерами, кікбоксери протистоятимуть рукопашникам, тож очікувати можна всього. Можна і вдвоєм на одного нападати, тобто тут такий буде формат. Тому потрібно вміти працювати і вдвоєм на одного, і одному проти двох. Перша пара турнірної сітки – хлопці з Павлограду. Обидва – чемпіони світу з кікбоксу. Мають бойовий досвід 20 та 10 років. Кажуть їм не звикати до незвичайного формату файту. Ми з Володосом з такої маленької провінції Павлограда, що для нас там 2 на 2, 1 на 5, 3, 4, там 10. Це не різниця, серйозно. У нас є характер, це найголовніше. Однак, наголошують організатори турніру, на рингу буде незвичайна вулична бійка. Це будуть видовищні бої, але з чітко регламентованими правилами. У нас чітко встановлений регламент, по яким по правилам повинні дратися наші учасники, спортсмени. Формат бою у нас – руки, ноги, броски, партер – 5 секунд. В партері можна за 5 секунд зробити 2-3 добивання, поки не підняв рефері. Учасники боїв з усіх куточків України. Є також представники Білорусі та Туркменістану. Общаюсь в спортивних кругах і знаю множество бойців, знаю, хто на що способен, хто може дати який бой. Так само знаю, хто з ким сталкувався за границею. Вже через два тижні бійці з'ясують, представники якого виду спорту сильніше – боксу чи карате, рукопашники чи кікбоксери. Організатори кажуть, чемпіонська ліга «Hard Combat» змінюватиме лише вагову категорію. У першому турнірі це будуть команди до 170 кілограм, а вже наступний – 150. Переможці кожного змагання зможуть кидати виклик іншим призерам, поки не визначаться найкращі бійці України. Перші змагання відбудуться у Дніпрі 18 вересня в яхт-клубі «Січ». Квитки вже в онлайн-продажу. Олександр Тушченко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».